попадає зайве в рот. Випиваєш – антидот. Тож виводить без турбот ті токсини – антидот. Є знижки на Долгіт крем та Долгіт гель. До 30% в аптеках подорожних БАМ та Ощад. Може померти в будь-який момент. Дружина співака Віктора Павліка розповіла, що стан її чоловіка критичний. Про це вона повідомила в інстасторіс. За її словами, артистові робитимуть серйозну операцію на серці. Віктора Франковича самі знайшли з лікарні люди і вмовили. Мене він не слухав. Дякую за цих людей. За словами дружини, музикант вже давно потребував хірургічного втручання. Але переконати співака вдалося лише зараз. Лікареві однієї з київських клінік. Українська співачка Оля Полякова вперше за тривалий час зустрілася з 12-річною донькою Алісою та своєю мамою Світланою Іванівною. За словами артистки, вона у справах їздила до Європи і завітала до Лондона, аби провести час із рідними, які через повномасштабну війну живуть у Великій Британії. У своєму інстаграм артистка показала кадри з їхньої зустрічі та будинок, в якому зараз проживають. Боже, який красивий під'їзд. Це, до речі, під'їзд жилого дому. Боже, яка ти мама красива. Співачка наголосила, що проживання з бабусею позитивно вплинуло на Алісу і її харчові звички змінилися. Артистка зауважила, що її молодша донька віддає перевагу більш здоровій їжі. До слова, Аліса нині навчається в лондонській школі. Алісочка, і що? Куди ти йдеш? Школа. Школа? Це твій портфель твій? Це. У Великій Британії також навчалась і старша донька Олі Полякової. Але минулого року вона перевелась до Київського вишу та переїхала назад в Україну. На тлі постійних новин про розлучення Арсен Мірзаян та Тоня Матвієнко прокоментували своє особисте життя. Днями Арсен в коментарі Lux.fm розповів про непорозуміння, які трапляються в їхніх стосунках. Артист дотримується принципу, що сварки в їх сім'ї може влаштовувати лише жінка. Та зазвичай це стосується якихось побутових речей. Взагалі, ну, в нормальних, здорових відносинах чоловік не може влаштувати скандал. Угу. Це має бути жінка. І все починається, я вже просто спитала. Тематику має задавати жінка. Та схоже, сварки бувають і щодо виховання доньки. Раніше нам на камеру Тоня Матвієнко зізналась, що навіть на гастролі виривається ненадовго, бо не може залишити доньку на Арсена. А поспілкувались ми на одному із закордонних заходів. Хоч Тоня там була лише кілька діб, але вже переймалась. Мене чекає донька молодша, я не можу довго бути. Вже Арсен не те вдягнув по фоткам, я побачила, треба бігом їхати додому. Це ж завжди мама допомагала з цим, а зараз в мене нема виходу, в мене немає няні. Ось, просто сьогодні, ну так, я подивилась, в Києві було градусів 9, і я дивлюсь по фоці, він висилає. Ніна в жилетці, в кросовках, так, ну на градусів 18, знаєте, дитина вдягнута. Я кажу, ні, я кажу, їдь в школу, завозь куртку, кажу, як хочеш. Кажу, мені не треба соплі. Та все одно Тоня переконує, що насправді вони з Арсеном добре ладнають, а дрібні сварки лише додають перчинки в стосунки. Темна ніч з яскравими епізодами. Саме так автор хіта «Пес Патрон», фронтмен гурту «Карта світу» Іван Марунич описує першу частину музичного альбому «Простір важливих речей», який сьогодні презентує. Це подвійний альбом, який поділяється на частини темряви та світла, ночі та дня, інь та янь. І а вже ж війни та миру. Перша частина про часи, які зараз проживає Україна. І це та сама темна ніч. У реліз увійшли нові та вже відомі треки гурту, серед яких пісня «Крила». Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стиска спружина, тим більше з'являлася сила. А вже 10 травня обидві частини альбому можна буде почути на сольному концерті «Карти світу» в Києві.